Іван з Києва, але не міг відмовити своїм новим друзям і, отримавши відпустку, приїхав з ними в Чернівці. Хлопець доброволець. Сам пішов до воєнкомату, коли почув, що військові вимагають ротації. Це його здивувало. Він не повинен через 45 днів, через якихось 60 днів проситися додому, тому що він устав. Сам пішов, будь добр, гуляй до кінця по полям, по лісам, там, по окопам, де нас тільки не ганяли. На війні хлопець не втратив оптимізму і віри, хоч було дуже важко і морально, і фізично. З настанням холодів деколи нестерпно. Адже, каже Іван, попри заяви владників про повне забезпечення військових пальним та теплими палатками, насправді всього цього у них не було. Якби не волонтери, кажуть, вони не протрималися б на передовій і тижня. Ну, без волонтерів вже б цієї війни не було. Те, що вам розказують, що президент доложив, що армія готова до зими. Ну, от посмотрите на одного, на второго, на третього. На ком ви бачите форму української армії? Не просто було порозумітися із місцевими мешканцями. Люди боялися наших хлопців, але вояки, незважаючи на недружню атмосферу, все одно ділилися з ними харчами, бо з їжею там дуже сутужно. Дома є городина тільки. В магазинах їм купити крупи, цукор тяжко, тому що підняли ціни тільки за те, що ми прийшли. Люди там трішки гірше для нас налаштовані, там більше стріляють по місту, по цивільному населенню, щоб їх, це моя особиста думка, щоб їх розізлити так, щоб вони нас виганяли. Та попри все, чоловіки впевнені, перемога буде за нами, бо інакше і не може бути. Все нормально. Далі вони не пройдуть. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.